Денчик, а ну розкажи, що ми з цією машиною тобі робили? Пішли до мотора. З якою проблемою він приїхав до нас? Течет все, текло. Что масло настекло, да, везде. С той стороны хорошо видно по защите. А, да. Аж горело, блядь. З клапаних криші так текло? Угу. А яка у нього проблема була? Думав, що цепі спочатку, а оказалося гідрокомпенсатори, так? Да? Гидрокомпенсатор. Просіли. Значить, виходить, ти що поміняв? Всі резинки по кругу, Да, форсунки на проверку сдали, ТНВД на проверку, все проверили. турбіну шестерили. Да, турбину сделали. Гідрач нормальний, ролики нормальні. Да. Пробіга машині десь 1250. А, і типу теплообмінник, все поміняли, Ну, всі да, резинки. Да, полностью перепаковали все. Сальники всі, так? Да? Да, новое. Це в цих задню кришку перепакували, з неї текло, кстати, теж. Да. Тут хто-то ремні поміняв. Ой, не ремні, а ГРМ. Да. Тільки поміняли похабно. Кришку собрали на старі прокладки, все на старі прокладки. Грубо говоря, мотор вроді би і нормальний, але з нього з усіх дир текло. От як він зараз виглядить, подмивали тут, і рейку відмили, і подрамник помили, повністю і кришки помили, повністю, дивіться, постелі знімали, перепаковували. Ну, в принципі, зробили хорошо. А що по навісному? Пошли поки этот... Все нормально, так? Да? А з сажовиком і каталізатором? Ну, будем смотреть, ну, на гофру переварить. Вона лопнула. Ага. Ну, зразу подивіться, що з сажовиком, що Вінсом помить, так? Да? Угу. Так, якщо будеш мити, треба буде відкрутити. А так, в принципі, видно, що машина з Європи, поняв, єгери чисті, так? Да. Солярочка наша дає. От турбінка. Дивіться, після реставрації. Чуть поджирав масло, тому що кричатка була розбита, так? А геометрія ціла, ошибок не було. Ну, сложніше, що 4.8 собирати, чи 3.0 дизель? Ден? 4,8. Да? Смотри, яке рохкало стоїть, да? Ну да, ось 4.8. Турбо, а ось 3 літра дизель. Разниця, звісно, ощутима. Ну як ти думаєш, це після цього ремонту на тих ще 100 хватить? Да, сейчас сотню приїде. Да, так що от дивіться. Хто буде брати дизеля 3 літра, у них це болезнь. Тече, виходить, з клапанок, з сальників. 1200 треба це все робити. Що старі, що нові. Що Каєн, що Панамера, що Тауре, що Ауді.